Більше про цей обмін нам готовий розповісти Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Вітаю, Олександра. Отже, власне, розкажіть, будь ласка, ще якісь деталі нам, якщо можна, звісно, як вдалося звільнити так багато наших людей, які їхні історії, чи є серед обміняних росіян ті, кого полонили під час от Курської операції? Власне, всі ми знаємо, що досить багато військовослужбовців Російської Федерації потрапили до нашого полону. І, зокрема, це був аргумент під час проведення перемовин. Цей обмін не є унікальним за кількістю, тому що цього року вже координаційний штаб у співпраці з іншими структурами звільняв з полону досить багато за один раз, тобто це було і 230 людей, і інші цифри порівнювані з цим обміном. Але цей обмін вдалося організувати досить швидко, приблизно за 2 тижні. І ми маємо надію, що будуть він не останній в цьому місяці, і будуть інші обміни і найближчим часом. А розкажіть, в якому стані наші військовополонені? Бо були повідомлення, що ну усі вони майже потребують допомоги. Чи справді всім знадобиться допомога медична? Після такого тривалого перебування у ворожій неволі, звісно, що всім потребують певної допомоги, реабілітації, реінтеграції в суспільство. У нас є спеціальні програми для того, щоб їм допомогти, є досвід, і кожен з них пройде і співбесіду з психологами, і обов'язково медичний огляд, і всі ті речі, які потрібно вилікувати, будуть вилікувані, тому що є державна програма реабілітації для звільнених з полону, вона триває місяць, коли потрібно, це триватиме довше, але кожен з них отримає необхідну допомогу. А самі полонені, що вони розповідають про умови перебування в полоні? Ну, як ви знаєте, понад 95% військовополонених, які повертаються, свідчать про те, що у полоні вони зазнавали тортур. І, на жаль, ці наші хлопці, які повернулись, вони не виняток, тому що Росія не дотримується 3-ї Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. І тут важливо розуміти, що всі наші хлопці, всі наші люди, вони потребують дуже такої опіки і спеціального ставлення, тому що родини теж мають розуміти, як правильно з ними поводитися. Тому у нас є спеціальний курс у координаційному штабі для родин, для того, щоб допомогти їм, тому що люди змінилися за 2 роки. На жаль, 2 роки в полоні не минають без наслідків, тому потрібно розуміти, як правильно говорити з такими людьми, в жодному разі не давати, не привозити якісь жирне, ковбаси, сало, солодке, тому що для них зараз дуже важливо це вихід, повільний вихід зі спеціальними дієтами, з режиму дуже ощадливого харчування, недостатнього харчування. Тому це я звертаюсь до родин, щоб трошки пошкодували їхні шлунки поки що, поки лікарі не радять їм їсти шкідливі речі. І так само треба розуміти, що для них потрібен особливий підхід. Але я думаю, що всі ми впораємося. А як щодо родин тих, кого ще не звільнили? От багато повідомлень, що росіяни там намагаються подзвонити їм або якось маніпулювати ними. Розкажіть більше, як їм поводитися правильно? Власне, справді так. Якщо для нас обміни – це гуманітарна акція, це звільнення, то для російської сторони це намагання впливу родини військовополонених – це важливий інструмент, за допомогою якого вони намагаються вплинути на наше суспільство. Це треба розуміти, і вони маніпулюють цим. Зокрема, минулого року 5 місяців, з серпня до грудня включно, не було обмінів. І таким чином ворог намагався розхитати нашу внутрішню ситуацію. Тому співпраця з родинами для нас дуже важлива. Якщо вам
починають надходити телефонні дзвінки або повідомлення в соцмережах від людей, які кажуть, що можуть чимось допомогти, але натомість потребують певних послуг або щось вимагають, то, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими фахівцями, з нами. Ми допоможемо гідно вийти з цієї ситуації і не завдати шкоди вашому рідному, який поки що знаходиться в полоні. Ми пам'ятаємо про кожного, як військовослужбовця, так і цивільного. І треба набратися терпіння. Обміни тривають, перемовини тривають, і ми врешті звільнимо кожного. На жаль, це не такий швидкий процес, як би нам хотілося. Ну, але будемо чекати, будемо сподіватися. Пане Петре, я вам дякую за розмову, за інформацію і за ваші поради. Це був Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими.